Працювати як фізично, так і розумово у спеку важко. Особливо у найбільш спекотні літні дні, коли стовпчик термометра піднімається до 40 градусів, а то й вище. У Жгородці у цьому плані не виняток, але нічого не вдієш, на роботу ходити треба. Дуже важко. Згадується Італія, що трохи треба сієсту в такий час. Я би, чесно кажучи, радила якось нашій міській раді, щоб трошки цей момент врахували, що коли такі спекотні дні, щоб зробили якісь заходи, ну, прийняли якісь міри, тобто чи день якийсь скорочений, чи трохи, я не знаю. Саме в тій структурі, де я працюю, навряд чи може собі заклад дозволити поставити кондиціонер. Розумієте? Є нормальні умови, кондиціонери працюють, все добре. Загалом все добре, водички більше пити, триматися в тіні і насолоджуватися роботою своєю. Провітрю, відкриваю вікна, двері і роблю протяг. Тяжко, тяжко працювати. Працюю в університеті, нас виганяє на канікул. Тому деякий час ми можемо відпочивати вдома. Звісно, що хотів би, хто не хоче, щоб були хороші умови, звичайно, що хотів би. Суттєві коливання температури негативно впливають на здоров'я людини. Тому за можливості у пік спеки без потреби не бажано виходити на вулицю, подбати про головні убори та пити багато води. А для працюючих це встановлення охолоджуючих систем та зволоження повітря у робочих приміщеннях. При таких спеках зменшували кількість робочого навантаження. Якщо ж є можливість така на підприємствах організовувати в короткочасні, наприклад, там в кінці кожної години там 10-5 хвилин для провітрення, для прогулки, тому що знаходження в закритому приміщенні бездушно, це теж такий стрес для організму, виснажує, тобто людина збільшує кількість потовиділення, при цьому розумова активність знижується, бо гіпоксія головного мозку. Забезпечення комфортного температурного режиму на робочому місці – прерогатива власників та керівників підприємств, які згідно із Кодексом законів про працю зобов'язані створити безпечні та нешкідливі умови праці. Інакше працівник має право відмовитись від роботи у невідповідних вимогам законодавству умовах, виконувати свої трудові функції, а керівник не може примусити його до роботи у шкідливих для здоров'я умовах. Власники і підприємства зобов'язані створити за рахунок сучасних інформаційно-технологічних процесів безпечні умови. Це, до прикладу, може бути зложуче повітря, тобто кондиціонер. Це може бути додаткові перерви, перенесення робочого часу відповідно із, скажімо, пікової зони, це з 12 по 4 на 5, 6, за згодою працівника під підписом профспілкової організації, або створити додаткові відповідно години для відпочинку чи прийняття відповідно зложуючих напоїв, чи забезпечити відповідно працівниками питною водою. Візьмемо офісних працівників, відповідно по всіх стандартах передбачено, що максимальний рівень температурного режиму – це плюс 28 градусів. Якщо відповідно 29, це скорочено на 1 годину, 30, на 2 і так поступово. За недотримання санітарних норм передбачена адміністративна відповідальність. Штраф для громадян від 1 до 12 неоподатковуваних мінімумів доходів, на посадових осіб від 6 до 25. Право складати протокол про порушення можуть представники Держпродспоживслужби або санепідемстанції. Крім того, акт про температуру на робочому місці можуть скласти троє працівників.